niebiańskie nawoływanie do świętych obcowanie. Це перший раз тут Шана грає, ззаді в мене наметове містечко, там сцена, там зараз можна поїсти, купа класної молоді. Тачуть, грають майстер-класи різні, музика, ну все в такому дуже-дуже класному стилі. За пружно узнами, Święty Józefie, módl się za nami, zanim nas pycha w ślepców zamieni. Слухайте, тут зараз найсмачніша їжа у світі. Просто ось тут. Вона попадає собі. Наволивання до Święty. Обцовання небесне. Люди прекрасні. Річка тепла. Місце чудове. Власне, ззаді мене є сцена, така християнська сцена з гришкою, молоко зварена. Що цікаво, що цю сцену кожного року якось там роблять, облаштовують самі учасники фестивалю. Це такий свій рідний майстер-клас під назвою «Збери сцену, бо не буде концерту». Небесне навоювання, то Święty обцовання. Небесне навоювання, то Święty. Święty, nawoływanie do Święty.